Добрий день, частовані русини! В ефірі передача «Недосказаноє». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій Сидор. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям і сестрам, русинам і русинкам. Тема нашої передачі – «Русинська пажить». Русини в Закарпатті уже другий раз годні пострадати із-за конкордата із Ватиканом. Перший раз ото було при Чехословацькій республіці. Які нюанси скривають всякі полюбовні договоренності високих сторон? Перший раз пострадали ми, православні русини Закарпаття, в час Подкарпатської Руси при Чехословакії в 1928 році, коли глава фашистської Італії Муссоліні признав Ватикан як окрему державу, а папа тоді став автоматично глава і церкви католицької, і держави. Но, заключивши конкордат із Чехословакією, Ватикан заставив уже тоді Прагу вернути уніатам всі храми у тих селах, де все село прийшло в православ'я, 5 тисяч чоловік, а якщо 10 людей осталося в унії, то, согласно того конкордата, чеська власть зобов'язалася лишити за тим маленьким меншинством храм. І хоча люди переходили в православ'я вже у 19-му, 20-му, 21-му, 22-му роках, і вже в 28-й рік вже много людей привикли к тим храмам, вдруг, як грім серед ясного неба, приказ Ватикана вернути храми уніатам та ще й поштрафувати православних русинов за те, що вони молилися в всіх храмах у орендованих храмах. Чому ми вспомнили про цей конкордат у час Чехословацької республіки, коли русини мали свою національну республіку, Подкарпатська Русь як автономна часть Федеративної Чехословакії? Почому? Бо на днях такий новий конкордат, або покаліш проект договора між Україною і Ватиканом, був вже виставлений в сеті в інтернеті, і ми з ним могли познайомитися. І многі спеціалісти і юристи ахнули. Так це означає, що держава готується признатися католиками як із їх главна релігія, чуть ли не державна. Зобов'язується вернути їм, латинникам, католикам, усі будови храмів, які їм належали до 45-го року, реєструвати, ремонтувати за що держави. А от православним, як забрали нас комуністи, українські комуністи у 45-му році після війни усі храми і православні будови до Дниська, більшинство не вернули. Мало того, а то, що взяли, посчитали, що то власність держави, на якому основанні, то була власність церкви. І от так се стало, що іменно через цей конкордат, договор, полюбовний договор, як ви кажете, високих сторон, може так статися, що римокатоликам все вернуть, усі будови, а от православним – нічого. Ми думаємо, що цим грубо порушує і закон України про свободу совісті, де у 5 статті написано, що усі релігії у державі мають равенство. По крайній мірі, так би мало бути. І хоча сама католицька церква в Україні не терпить ніякої дискримінації, наоборот, уже тепер дискримінацію у грубій формі терпить Українська православна канонічна церква, яка знаходиться, або її питання знаходиться в суді про насильственну заміну її назви, або навіть плануються, як підказували юристи, многі нові гонення на православних в Україні, в тому числі і на православних русинов у Закарпаттю. Думали ли ми, деколи русини, що колись попадемо в Совєтський Союз,
попадемо в зуби безбожників, сатаністів, наукових атеїстів, котрі 80 тисяч русинов кинули в тюрми, концлагеря, що ми одного разу, вирвавшись із Совєтського Союзу, поддержавши создання незалежної України, попадаємося в знову подобні такі же зуби. Зуби, коли при власті оказуються прямі, відкриті вороги церкви. Але молимо Бога, щоб Господь поміг нам і всім людям доброї волі забезпечити міжконфесійний і міжнаціональний мир в Україні, бо саме ми, люди, в тому числі найактивні в тому русини, щоб не зробити аніякого крока, з котрого б міг возникнути конфлікт, бо і так тепер нездорова ситуація у світі. Русини, як при чехах, так і нині показують високий образець доброї поведінки, віротерпимості, етнотерпимості, а ще й має головне. Всю державу ми напоминаємо всім чиновникам від мала до велика. Русини Закарпаття високим процентом голосували за создання цієї держави. Це наша держава. Це держава не українців, не галичан, не уніятів, не сектантів. Це держава усіх народів, які голосували за її создання. Тому нині не просто просимо, а вимагаємо від всіх розуміти і помнити. Це наша держава, обща наша сім'я. І якщо ми виражаємо до всіх уваження, то вимагаємо того, в першу чергу, від чиновників, розбушувавшихся, такого ж уваження і к православної церкви, і к національній меншині в Україні, подкарпатським русинам.